Королівська епоха на львівський лад. Під звуки класичної музики до зали сходиться уся галицька еліта. Жінки у вишуканих сукнях, чоловіки у стриманих фраках. Атмосфера віденського балу заворожує та надихає водночас. Розпочинається свято із виступу дебютантів. 10 пар у розкішних убраннях, неначе із минулої епохи, виходять на паркет. Тут головне етикет. Етикет – це обличчя чоловіка. Тут головне правильно себе показати і не переживати. Мужчина має бути впевнений в собі. Аби правильно себе подати та виглядати граційно, студенти-міжнародники готувалися декілька місяців. Підбирали вбрання, створювали образ та вивчали усі тонкощі вальсу і полонезу. Найголовніше, кажуть першачки, правильно поводитися на паркеті та відчувати один одного. Там треба чути музику, кроки, все такі тонкощі, тобто... Ми не один місяць, не два місяці тренувалися, а майже півроку, і це того варте. Присутні поважні вельможі лише за усім спостерігають. Зізнаються, такі події неабияк розбавляють буденне життя. Була у Відні, але у Відні на бал не попала, але я дуже щаслива, що у нас у Львові є такі заходи. І це той захід, який чекаєш цілий рік, щоб вдягнутися гарне плаття, сукню, макіяж, зачіска. Самі оця будівля надає якоїсь такої грації, так? І ти себе почуваєш більш впевненіше. Зібралися гості не лише для того, аби весело провести час та надихнутися розкішною атмосферою, а й допомагати, бо має захід і благодійну мету. Усі зібрані кошти від продажу квитків та аукціону картин організатори планують передати на потреби дітей-сиріт. Цьогоріч ми збираємо кошти на підтримку нашої львівської команди хлопчиків з інтернатів, які будуть представляти Україну на світовому турнірі з міні-футболу в Варшаві. У Відні такі бали проводять понад сотню разів на рік. У Львові ж аристократичне дійство поки практикують лише раз в році. Втім, ініціатори вже роздумують, аби збиратися так частіше. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА.